І я щось колупаюся, я ж там лажу, думаю, що там, блін, так, ну, все в маслі, думаю, ну, такий неохайний міхвод, напевно, був. Все в маслі колупаюся, а потім дивлюся, чітко під міхводом, коротше, розрив. І так дивлюся лючок, а там такі, ну, м'ясні животики такі висять, коротше. Я зрозумів, що я колупаюсь, це не масло з-під мотору, а, коротше, ну, він, це все в ньому. Ну таке, ну та що, почистили тримплекса, почистили ПКТ, забрали та й далі пішли, що нам не важливо, в чому вони. Головне, що працювали. З веселого, з веселого поки що все. Все, що пам'ятаємо. Ой, хорошо. Короче, я включил весь свет, который... Внутри? Да, ну типа внутри его больше нет. Ну, типа и общий свет. А вот аккумуляторы, которые мы притащили, которые піхота притащила, це тенор вставляв. А оце один лишився той, який був, це їхній. А оце наші. Ми один акумулятор не підключали, тому що 4 акумулятори було б неможливо вже туди принести. Це велика група людей і це дуже важко, тому вирішили 3. На вірочку вирішили взяти 3, підключили 3 і на 3 поїхали. Взагалі мене визвав командир роти і командир батальйону. Сказали, що є змога витягнути танк трофейний, так сказати, затрофеїти. І показали, де, які там обставини. Ми почали всі разом планувати цю всю операцію. Хто може сказати, у нього типа мотор не працював, от це просто головний вопрос. А в мене ж все просто, я ж в армії. Прийшов наказ, прийшов ротний, сказав, так-то і так-то є танчик, який треба витягнути. Я кажу, ну, як треба, то поїхали. І, напевно, по-перше, треба було сказати, що те, що ми його витягнули, те, що ви зараз у нас інтерв'ю берете, то, ну як, це вже фінальна стадія виконання, яку ми просто довели до кінця. Це було логічне завершення цієї операції. Операцію, яку готувала дуже багато людей. Те, що ми два просто на наше обличчя ви бачите, це нічого не означає. В правую сторону, то есть надо будет влево. Ну, то есть назад все равно придется, слышишь, подсдать и типа уехать влево. А можна просто на місце? Я думаю, він баху Спочатку взяли 2 людей з екіпажів, які підуть. Їм запропонували, сказали, є така от можливість спробувати це зробити. Вони кажуть, звісно, давайте спробуємо. Коротше, хлопці пішли. Це була перша спроба вночі. Спочатку проходили там сапери, тому що там міні-загородження, все інше. Вони змогли дізнатися там якісь обставини, при яких він заглох, тому що з дрона ти все не побачиш. Ти просто бачиш, що він стоїть, що він там щось врізався. Вони вже розказали, що там була проволока намотана на гусеницях, яка завадила екіпажу повернути вчасно. Вони через це, скоріш за все, врізалися в беху підбиту цю підерську. Після цього вони ще там продивилися все, що тут є, зробили деякі, так сказати, висновки по розташуванню башти. Спочатку була проблема потрапити всередину до відділення мехвода, тому що танк, коли врізався в цю беху, він врізався, заглох, вони не змогли запуститись, у них там були проблеми. В нього влучив FPV і екіпаж вирішив втікати. Це була помилка, загинули.
Не зрозуміло просто, що вони хотіли цим доказати. Ну, типу, їхати. Ми ж що думали, що там, типу, що проволока, що так замотало. Як ми приїхали обрізати, і ми подивилися, що так, вона могла і заважати, але це не критично, це не так, щоб типу, він не мог кривувати. І потім, ну добре, впілявся, буває, заглох. Та запусти його ще раз. Типу, вони такі, не знаю, хоча в состоянні такому страху можна все забути, все, що хочеш. Потім була друга ніч. На другу ніч пішли інші люди, які там зможуть вирішити ці проблеми, які побачили перші. На наступний день друга група взяли міхвода, тобто мене, взяли наводчик, який може підняти башню, все чітко. Вони там повернули башту, змогли все зробити, тому що екіпаж, який на цьому танку приїхав, вони були включені в системі керування вогнем, це там підйом, поворот пушки. Він заглох і був включений на цій системі, вона дуже багато бере енергії з акумуляторів, вона їх висаджує в ноль. Якщо він довго стоїть на цій системі, акумулятори сідають в ноль і вже ти майже нічого не зробиш. На другий заход хлопці вже змогли потрапити всередину. То таке, я був в другій групі, які там, треба було там обрізати, вся фігня така неприємна, просто колупатися треба було. І, не дуже зручно. Там ще ТМ-ка була, ця противотанкова міна, прямо посередині, прямо під танком. Блін, і що ти з нею зробиш? Це проволока, вона і на проволоку намоталась, треба було і проволоку трохи витягати. Той там відчепує, той натягує. Ці два трупака ще валяються, воняють, з цього, з бетера. Включили там живлення, подивилися, що він не подає признаків життя ніяких взагалі. В цей день його завести буде неможливо. Вони вже сказали, що нам буде необхідно, там ми подумали про це, все переварили за день. І на наступний день вже вирішив йти я. Це була третя ніч. На третю ніч вирішив піти я і один хлопець, який був у другій групі. У другий день сюди ходили. Третій раз треба було 2 міхвода, пішов я і Теннер Ілюха. Це тільки ті, що виконували. Є ще планування, є ще розвідка, є ще сапери, які теж все розміновували, є ще хлопці піхота, які теж допомагали, медики, які нас страхували, теж виносили. То це багато людей і це все трапилось тільки тому, що в нас була чітка команда, яка не виїхалась, просто робила те, що треба. План був який? Ми доставляємо до танку акумулятори, повітряні балони. Це все необхідно для запуску танку. Деякі інструменти вони залишили з минулого дня, але там багато ще треба було взяти, тому що треба було покрутити гайки, щоб його завести. Нам дуже допомогла піхота. Вони для того, щоб ми змогли їх сюди поставити, вони їх самі дотягнули. Там треба було йти 1,5 кілометри з 70-кілограмовими акумуляторами. А розумієте, поле покошене снарядами, отак повністю покоцане, подовбане. Це дуже важко було. Так що хлопці дуже великі молодці. Без допомоги піхоти це б не вдалося. Ми пішли з саперами, сапери розмінували дорогу перед нами від протитанкових мін. Зібрали міни ті, що були під танком, на які чудом він не наїхав. І далі ми почали роботу. Ми вдвох з Байдаром поставили акумулятори всередину, я запригнув одразу туди, а Байдар вже ось тут їх піднімав і подавав мені. Це дуже важко, тому що ти в замкнутому пространстві, тобі зачасту приходиться ось так от лежати, їх отак ось тобі їх подають, і ти ось такими якимись маніпуляціями заштовхуєш їх всередину. Ілюха, звісно, тігр, я в шоці. Він такий, ви бачите, спокійний, такий, десь з вусиками, такий спокійний.
бляха, вигружаємо акуми, раз. Нам треба вигрузити акуми, вигрузити ТМ-ки. А у нас, ну, типу, акуми по 70 кілометрів, давай там їх тянуть. Перший витягаємо, типу, ну, чітко, нормально. Там щось десь криє, коротше, пофіг. Другу витягаємо, коротше, вдвоєм з Ілюхою. Тут, ну, прям вот тут вот, бам! Мы все в колено, раз. Все, я думаю, ну, а такой, ну, стрёмный момент же, реально нас уже кроит. Илюха вообще без тени сомнения подрывается, разворот за третьим аккумулятором, сюда. Вообще тигр. Я знав, що він там нормальний хлопець, йому можна довірити і так далі, але що настільки. Коротше, вставив я ці акумулятори. Я дуже-дуже сподівався на те, що він оживе. Я вмикаю масу, і я бачу, як світяться всі лампи. Ну, я швидко їх повирубав, там все, щоб теж не палитись. Я бачу, що, ну, він ожив. Я виходжу на КСП, кажу, ну, пацієнт швидше живий, ніж мертвий. Нам кажуть, добре, давайте, хлопці, пробуйте. Ми збираємо всі речі, закидуємо наверх, і я отак із скрещеними пальцями думаю, ну, давай. Клоц, з першого разу він не захотів, але з другого разу все пішло, він запускається. Я заздалегідь сказав Байдару, щоб я буду зараз запускатись, ти одразу ховайся в башту. Тому що як тільки ми заведемось, почнеться обстріл, вони зрозуміють, що тут танк їде. Все, ми погнали по полю. А як їхали, ого. По полю сначала, когда проезжали, было все нормально в плане там видимости. Там и луна светила, я с ночником видел хоть что-то. А вже коли заїжджав в село, то там, по-перше, почалися такі дуже глибокі ями, прям дуже-дуже глибокі ями. Там танк ось так пригав. Мені і так було погано видно, плюс дуже багато пилі було. І я на всій швидкості, коротше, залітаю в це село. Тут доволі таки потужний двигун стоїть. Найпотужніший на цих 72-ках, який тільки може бути. І на цих ямах я не бачу воронку від кабу, хоч ми її позначали, коли ще йшли туди. Ми їх позначали хімсвітом, але через цю пиль, тряску і все інше світлячків не було видно взагалі. Ну і, коротше, я просто на всій швидкості влітаю в воронку від кабу, прямо по центру. Я був по похідному для того, щоб було щось видно з ночником, бо всередині там, ну, нема місця, щоб дивитись ночник і в триплекс. Ну, коротше, це не варіант, треба було тільки по похідному. Я в цю яму влітаю на великій швидкості, б'юсь так головою в люк, ну і виключаюсь. Втрачаю свідомість. Ну, одразу там я швиденько роздуплився, я клоц, темрява, потім пум, вже щось починаю бачити. Розумію, що танк заглох через те, що, ну, я просто уперся, він заглох. А ями від кабів – це дуже така подла штука для такої техніки, вона зазвичай з неї не виїжджає. Тому що земля рихла, він і садиться на пузо, гусеницями не може прогрібти цю землю, і ти просто човгаєшся на місці і там залишаєшся. Я намагаюся зробити один ривок вперед, розумію, що він упирається тупо стволом в землю і гусеницями не може прогрібти цей рихляк, він просто його під собою вириває і опускається ще нижче. Я на тормоз, в тому положенні залишаюсь, на яке я зміг заїхати. Розкручую мотор до обертів таких, ну, нормальних, 2000 обертів. Для цього мотора це вже, ну, майже типу пік. Розкручую мотор, роблю ривок назад, залишаюсь в такому положенні, знов на тормоз. Знов розкручую мотор, але вже втикаю не першу передачу, а другу, для того, щоб зробити максимально швидкий ривок вперед і вибратись ще більше. Я вибрався ще більше,
Бачу, що я трошки припіднявся вже від тої точки, в якій я був відразу. Але мені все ще одно не вистачає зацепу гусениць, щоб пробратися наверх і виїхати на площину. Я трішки довертаю корпус і починаю робити ось такі рухи по радіусу цієї воронки. І таким чином я виїжджаю трошки назад, я вже бачу, що кінець воронки доволі таки глибоко, я вже від нього нормально віддалився. Я не уявляв, яких вона розмірів ця воронка, але догадувався би. Я намагаюсь в цей момент, коли розумію, що я вже високо забрався, просто здати назад. Він якраз ловить зацеп з більш-менш твердим ґрунтом і починає вигрібати, я дуже зрадів на цей момент. Якщо був би не такий мощний мотор, то ми б не виїхали. А Ілюха там туди, сюди, туди, давай, назад, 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 все чітко. З обличчям такі проблемки були, тому що я вже потім їхав, трошки втрачав свідомість, йшла кров, там трішки поламаний ніс, тече кров, я так спльовую її, починає тошнити, я їду, отак я в такому коматозі. Треба буде, можу показати, мене фотка, куртки, в якій я приїхав. Доволі таки цікаво виглядає. Потому что, а я же сижу здесь, я, получается, тут сижу, здесь у меня крапива, тут, вот это кидает, вот эта вся херня, Илюхе ж показываю, потому что сразу пылило очень, и сразу, не было возможности. Мы потом, медиками поменялись, чтобы они не пылили, чтобы они просто нам свет давали, чтобы они нас вели. А получается, я впереди, он туда вперед, и думает, да что такое, я знаю, что, что можно ж не так ездить. Он, оказывается, нас чуть не вырубался, он уже едет, там, раз, поворот, я вижу, что поворот куда-то не идет, а он, оказывается, уже вырубался на ходу, так что, виїхали ми на яйцях на жорстких. Я їду, і там наступна воронка від кабу. Повезло, що я її побачив трошки раніше, я встиг довернутись, і я в неї влітаю просто однією гусеницею, танк ось так пригає, і вилітаю на землю, далі я продовжую рух. Далі вже я в кінці села побачив маячки для повороту, який повинен бути на іншу дорогу, де треба звертати з тої дороги, по якій я їхав. Танк доволі гучна штучка, і ти не чуєш все, що майже знаходиться знаружи. Медики нарахували, які повинні були нас підстраховувати. Вони нарахували 35 приходів по селу, тому що окупанти, так називаємо, вирішили, що це не їх танк ворують, а це їдуть їх штурмувати наші танки. Наводчик закрыт почему-то. Наверное, тут был риф. Все трималось на якихось стяжках, на якихось канатах. Це був колхоз. Якщо ось ця динаміка, це ще заводський варіант, ось це все, це нормально. А ось все, що було далі, і ось ця будка ззаді, це все вже самопал і, самоділки оці, і так само та дерев'яна палета і все інше. Нащо вони це робили? От це максимально незручно. Припустимо, я міхвод, і мені треба елементарно перевірити масло трансмісії. Це мені треба зрізати цю всю фігню, піднімати. Навіть не знаю як. Тут просто все приварено. Це не те, що там витягнув, відкрутив болта і зняв. Це все приварено. До кришки не долізти. Її треба зрізати, відкрити кришку, перевірити мені трансмісію, долити чи не долити, і потім закривати, і це що, знов варити? Таке. Тобто по зручності ноль. Ця фігня, вона вся зроблена, як вам показати. Сітка торчить, у вас там теж сітка торчить. Все. Вона вся ціпляється, вони нереально. Що вони хотіли? Зробити незручно? Чітко, молодці, зробили. Наскільки, я ж кажу, наскільки це реально працює, я не знаю. Мы, когда залезли внутрь, мы тут просто в шоке были от, в принципе, комплекта, который тут есть. Тут есть тримплекса, запасные ночники. Здесь один
такое окошко, короче, я туда там или автомат кидаю, или пистолет, чтобы он мне не мешал, короче, там этот. Я же такой думаю, о, там, наверное, сейчас залезу, там, наверное, он тоже, наверное, там прятал. Забыл, наверное, там какой-то, сейчас пушку себе подлутаю. А там типа тримплекс, а там типа ночник вообще, типа на танке. Я такой, ого, а вот где он должен быть. Ну, так, короче, они там все такие заряжены, ну, типа, не знаю, они же не жалеют. И причем так бездарно тратить технику такую новую. Ну, короче, у них, наверное, с кадрами очень большая проблема. Ми там взагалі по танку там має бути якийсь інструмент, але він постійно був чомусь саме по інструментам. По всім приколяшкам, по всім цим трімплексам новим, там, куди дивитися, все чітко. Зіпи пусті, скотиняка така. Блін, може ще пошукати десь, може ще якась цитроника. Десь заховав. Ну це важливо, типу, в танку зіпи. Може тому, що вони кудись їхали штурмувати, тому в них не було типу, нічого в зіпах. Не знаю, щоб може вони не у них втратили. лежать там десь на їхньому попаде, де вони... А може вони просто не ремонтують його самі, в них є ремонтна рота, блін. Нафіг зіпи, якщо вони типу, просто, ну, типу, Не знаю. круто. Він абсолютно в робочому стані, тому що я на ньому доїхав. Вже потім Байдар мене поміняв, коли вже я там взагалі був без типу, можливості їхати, я вже там відбувався там всередині. Та нас вже зустріли, там на мене глянули, сказали, що типу, давай, вилазь, типу, вже хай він їде, бо поки ми з ними не зустрілись, ми не розуміли ще, як далеко ми, як сильно ми від'їхали, тому що це, опять повторюю, ніч і все інше. Ти просто не розумієш, скільки ти проїхав. Цікаво і класно, ну, типу, весело це згадувати. Це факт. В моменті страшно. Десь страшно, десь не звертаєш уваги на все, тому що бачиш ціль, до якої тобі треба йти. Ти знаєш, що тобі треба, знаєш, що треба виїхати. Якщо ти не виїдеш, то Вже ти нікого коли більше там не починаєш побачиш. якось переосмислювати в голові, там, в голові своїй, типу, там, що ми там зробили те, ми зробили це, ми там пішли туди, ми пішли сюди, коротше, там те вдалося, це вдалося. Ти так думаєш, ого, прикол, офігеть. А коли ось ти розумієш, що тобі там треба його там забрати, ще щось, ти просто починаєш робити, ти робиш там ті дії, які ти там готувався до них, ти там про них читав, ти там вже там з цим стикався на інших ремонтах, там це все робиш. І тоді вже якось воно в голові зовсім по-іншому. Це не перший раз я стикаюсь з таким приколом, коли ти розумієш, що попереду тебе очко, наприклад, якась небезпека і все інше, але ти розумієш, що це треба робити, це необхідно, і ти просто це робиш і все.